Зупинитися на зупинці та запропонувати пасажирам пройти в укриття. Так, розповідає водій маршрутки Іван Брилко, він має діяти під час повітряної тривоги. Чоловік каже, у людей можуть бути проблеми з пошуком такого укриття. Моя рекомендація, щоб на зупинках були вказівники, куди людям йти, бо багато ж не місцевих, де от знають. Де бомбоносіє, щоб це не було, щоб в бусі було, на якій зупинці, куди, який дом, бомбосховище. Рішення про врегулювання роботи громадського транспорту під час тривоги підписав начальник Хмельницької обласної військової адміністрації Сергій Гамалій. За його словами, зробили це задля безпеки людей. Ці правила стосуються міського громадського транспорту області. Тільки пролунав сигнал повітряної тривоги, на найближчій зупинці зупиняється водій транспортного засобу або в місці, де є це можливим. Хто не має бажання, слідує далі цим маршрутом. По дорозі він буде зупинятися на тих зупинках, пасажири можуть виходити, але не можуть входити. Для водіїв громадського транспорту розробляють брошури з переліками укриттів. Про це телефоном розповів виконуючий обов'язки начальника управління транспорту та зв'язку Хмельницької міської ради Сергій Шепурев. Будуть робитися брошурки для кожного водія на маршруті з переліком укриттів. На сьогоднішній день управління надзвичайної ситуації розробляє даний перелік. Надаємо його перевізникам, тому що на кожному маршруті буде окремий перелік. Під час повітряної тривоги не виходить з транспорту, каже місцева жителька Тетяна Погорельська. Я просто за себе так не хвилююся, я би хвилювалася за сина, там, за внуків, а за себе я не хвилююся. Ніхто не виходить, їдуть і все. Під час тривоги планує виходити з транспорту та йти в укриття Валентина Сидорчук, яка приїхала з Миколаєва. Поки що не попадала. А як буде, то треба виходити. Водіям комунального транспорту видаватимуть щодня перелік укриттів, розповідає головний інженер Хмельницького комунального підприємства «Електротранс» Олексій Ковтун. Зранку, коли він отримує шляховий лист на свій маршрут, він буде отримувати індивідуальний перелік укриттів, які знаходяться на траєкторії цього чи іншого маршруту. Кошти за проїзд пасажирам, які вийдуть під час тривоги раніше їхнього місця призначення, не повертатимуть, каже Сергій Гамалій. Людина може доїхати до кінцевої, і маршрут нього не змінюється. Людина, яка захоче сісти, не мають права сідати до цього автобуса. Ну, я буду виходити, я буду повертати, але нам вказівки не казали. Олексій Ковтун каже, після завершення тривоги люди зможуть доїхати комунальним транспортом до місця призначення, скориставшись попереднім квитком. Дочекавшись закінчення повітряної тривоги, пересісти на транспортний засіб, який під'їхав, пред'явивши квиток з попереднього транспортного засобу. Як розповів Сергій Гамалій, водії громадського транспорту під час повітряної тривоги доїжджатимуть до кінцевої зупинки і там залишатимуться до відбою. Вікторія Мельник, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельницький.